вулиця, про яку сьогодні йтиметься, не випадково отримала свою назву. Адже ще у 17 столітті тут, на фундаменті княжих валів, оселилися давньоруські стрільці. Вітаю вас! З вами «Прогулянки містом» і ми продовжуємо гуляти вулицею Стрілецькою. Гайда з нами! Дивіться сьогодні у програмі. Хто отруїв відому оперну співачку Оксану Петрусенко в зеніті її слави? Чим Олена Пчілка поплатилася за захист української мови? Тіні яких митців приходять в закинутий особняк на Стрілецькій? Про все це і набагато більше дивіться просто зараз у захоплюючих прогулянках прекрасним містом. Будинок, розташований на вулиці Стрілецькій за адресою 7/6, був споруджений як прибутковий Софійського митрополичного дому. Від початку на кожному поверсі було по дві багатокімнатні квартири. Але згодом, під час ремонтів та переробок, інтер'єри та фасади будинку значно спростилися. Що ж до тутешніх мешканців, то тут жило чимало відомих осіб, серед яких були і юристи, і громадські діячі, і співаки. Але навіть серед цієї плеяди знаних киян вирізняється постать артистки, співачки із драматичною долею. Ця постать і досі лишається огорнутою серпанком таємниці. Ця жінка – Оксана Петрусенко. Вона народилася на півдні України у родині Бородавкіних. Коли дівчинці був лише рік, від сухот помер її батько, тож мати згодом вийшла заміж вдруге. Проте відчим Оксани безпробудно пиячив, і мама дівчинки згодом покинула його, народивши другу дитину. Звісно, що за таких обставин дитинство дівчинки не було надто радісним. Голод, нестатки, бідність були постійними супутниками родини. Тож Оксана рано почала працювати і трудилася в Севастопольському порту та на взуттєвій фабриці. Але разом з тим, маючи музичне обдарування, співала у церковному хорі і самотужки навчилася грати на гітарі. Музика вабила дівчину, а пісня була єдиною відрадою. Тож, коли в Севастополі проходили гастролі пересувної співочої капели, Оксана, тоді ще Бородавкіна, потайки поїхала разом з трупою. А згодом прочитала у газеті, що нещодавно створений Херсонський театр оголошує набір хористів і поїхала в Херсон. Але там спершу на неї чекали невдачі. Дівчина дізналася, що штат вже укомплектовано. Їй порадили звернутися до керівника музичним відділом театру. Цим керівником був Петро Бойченко. Вона пішла до нього і заспівала йому, як вона вміє, своїм таким соковитим, щирим голосом. Коли він її почув, він був вражений. І хоч набір був закритий, він кинувся до директора театру Сагадовського із таким возгласом, із таким захопленням. Я знайшов справжній скарб. І вони прийняли Оксану у трупу театру. Так не стало Оксани Бородавкіною, зате народилася знана співачка Оксана Петрусенко. Мала відбутися прем'єра у цьому театрі. Грали «Запорожець за Дунаєм». І якраз готувалися афіші. І от уявіть собі афішу, де написано великими буквами «Запорожець за Дунаєм», а зразу слідуючий рядок під назвою спектаклю, під назвою опери, написано «Подарка Оксана Бородавкіна». І коли директор театру побачив оце прізвище Бородавкіна зразу під назвою вистави, він сказав, ні, так бути не може, давайте щось придумаємо, прізвище треба замінити. І вся трупа, як згадують присутні при цих подіях, згадують, що вся трупа вигадувала їй псевдонім, сценічний псевдонім. І називалися різні варіанти, було безліч варіантів. Пропонувалася їй Оксана Петрова, Оксана Шевченка, Оксана Райдуга, Оксана Веселка, Оксана Барвінок. Було дуже-дуже багато, але все щось було не те. І тоді Петро Бойченко, музичний керівник цього театру, сказав, а давайте вона буде Петрусенко. Мене в дитинстві батько називав Петрусь, я ж Петро, мене називав Петрусь. А давайте вона буде Петрусенко. І всі погодились. Бойченко без тями закохався у свою протеже. Він був значно старший за неї, вмів галантно залицятися і не шкодував сил на її навчання. А юна Оксана тим часом палко мріяла про справжню родину, якої не мала сама у дитинстві. Тож згодом Бойченко і Петрусенко побралися.
Однак подружнє життя не було таким вже й безхмарним. Чоловік не оминав нагоди, щоб нагадати молодій дружині, що це саме він зробив її співачкою. За деякий час після заміжжя Оксана Петрусенко вже сама рушає до Києва навчатися. Вона вступила 1923 року на вокальний факультет музично-драматичного інституту імені Лисенка. Після року навчання доля жінки склалася так, що у Києві вона познайомилася з оперним співаком – баритоном Мефодієм Семенютою. Перед чарами цього ловеласа не могло встояти багато жінок. Не втрималася й Оксана. Вона закохалася і завагітніла. Проте Семенюта наполягав, аби жінка позбулася дитини. Мовляв, материнство може зашкодити її кар'єрі. Після цього Оксана Петрусенко порвала з Семенютою і поїхала до Калуги. Там гастролювала мандрівна оперна трупа. А 1925 року Петрусенко народила сина. Поки мама співала або грала на сцені, Володю нянчила вся трупа. І от через буквально деякий час її запрошують у Казань. Запрошують у Казань грати Оксану у опері Чайковського «Черевички». А от партію Вакули у цій опері виконував Василь Москаленко. На сцені вони кохають один одного. І так сталося, що в житті вони теж покохали один одного. І Василь Москаленко, він усиновив її сина. Кар'єра Василя Москаленка була не такою вдалою, як у його дружини. Пропозицій від театрів було не так багато, тож він охоче хапався за будь-яку. Йому довелося переїздити з Казані до Самари і далі до Свердловська. Всюди за ним їхала Оксана Петрусенко і мала блискучий успіх, який дратував її чоловіка. Але Оксана Андріївна більш за все мріяла про київську оперну сцену. Тож 1934 року, коли столиця повернулася у наше місто, Оксана Петрусенко приїхала сюди на прослуховування. Її радісно взяли в театр. Разом з нею прийняли і її чоловіка. Проте такого успіху, як дружина, він не мав. Вона ж поїхала з гастролями в Москву та Ленінград, де викликала фурор у глядачів і особливу прихильність у керівників держави. У 1936 році Київський оперний театр гастролював у Москві і давав виставу «Запорожець за Дунаєм», у якому партію Одарка виконала Петрусенко, у Большому театрі. На цій виставі був присутній і Сталін. І от, ви знаєте, і тоді, і зараз в Большому театрі, та й взагалі в оперних театрах не прийнято виконувати оперну партію на біс. Не прийнято переривати оперу, щоб ще раз заспівати якусь оперну партію, яка надзвичайно сподобалась публіці. Але коли Оксана Петрусенко в Большому театрі виконала партію «Подарки», то тут здійнялися такі бурхливі аплодисменти, що переходили в овації, вони не затихали. І це продовжувалось настільки довго, що спектакль довелося зупинити. Спектакль зупинили, і до диригента підійшов хтось і щось прошепотів йому на вушко. І диригент знову заграв партію «Одарки», і Оксана Петрусенко знову на біс заспівала цю партію, і далі продовжили спектакль. У ті часи захвату її прихильників не було меж. Оксана Петрусенко була в зеніті слави, але от звичайного жіночого щастя не мала. Чоловік шалено ревнував її до успіху, міг у театрі в присутності колег грубо з нею розмовляти і принизити її. Крім того, втриматися на хвилі слави у ті часи було дуже непросто. У страшному 1937-му Оксану Петрусенко почали цькувати на роботі, і дівчину звільнили. До того ж, в той самий час ворогами народу оголосили її покровителів з керівництва республіки. Співачка подумала, що наступною буде вона, і вирішила коротити собі віку. Той час, коли жінка майже засунула голову в петлю, в двері подзвонили. Це була співробітниця студії звукозапису з Москви. Вона приїхала із тим, щоб записувати пісні українською мовою у виконанні Оксани Петрусенко. Візитерка витягнула співачку з петлі, і вони разом поїхали до Москви шукати допомоги. Згодом Климент Ворошилов заступився за артистку, і її поновили в театрі. А 1939 року Оксана Петрусенко у складі творчого десанту рушила до Львова, який щойно увійшов до складу РСР. Саме тоді чутки приписували їй роман з маршалом Тимошенком, котрий у той час був командувачем Київського військового округу. Начебто саме він і організував для співачки творче відрядження на Галичину. Саме там, у Львові, Оксана Андріївна у свої 38 років зустріла головне кохання свого життя.
Андрій Чеканюк. Він був молодше неї на 9 років, але вже на той час він таким був досить вагомим партійним функціонером. Вона його покохала, завагітніла від нього, але він уже на той час був одружений, у нього було 2 дітей, і вона абсолютно не планувала розбивати сім'ю. Вона йому сказала про свою вагітність, але почувши про це, він розірвав з нею абсолютно всі стосунки, і вона йому не нав'язувалась. Жінка твердо вирішила родину коханого не руйнувати, а дитину народити. Тим часом її чоловік Василь Москаленко подзвонив дружині Чеканюка і про все їй розповів. Після цього Оксана Петрусенко поставила крапку у їхніх стосунках. Тоді ж до Москви приїхав батько її першої дитини Мефодій Семенюта. Знаючи, що в жінки є слава і статки, він благав вийти за нього заміж, хоча б заради сина. І навіть коли дізнався, що Оксана при Надії, не налякався і обіцяв виховувати дитину як рідну. Петрусенко, яка продовжувала усе життя мріяти про справжнє сімейне щастя, вагалася. Але крапку у цій історії поставила її смерть. 1940 року вона народила сина, молодшого свого сина, якого назвала Олександром. Його лагідно називали Аліком. І через тиждень після цього вона раптово померла. І те, що вона раптово померла, коли нічого не відчувало смерті, не було ніяких ускладнень при пологів. Вона і дитина, і вони почували себе прекрасно. І в день виписки сталася ця раптова смерть. А як згадують її близькі, у день виписки, коли її вже мали виписувати, вона замовила, щоб вдома їй зробили борщ. Справжній український борщ і поклали туди побільше петрушки, тому що це корисно для немовляти. І перед уже випускою в обід їй принесли за одною версією стакан молока, склянку молока, за іншою версією склянку кефіра. І от випивши цей напій, вона через буквально дуже якийсь короткий час вона померла. Кажуть, що у неї відірвався тромб. І підійшов до серця, і серце просто зупинилося. Але до цих пір не вщухають такі чутки, що Оксану Петрусенко отруїли. У Києві тоді говорили, що Оксану Петрусенко отруїла дружина маршала Тимошенко. Начебто вона підкупила медсестру, бо боялася, що чоловік-маршал покине її і одружиться на співачці. У газетах описувався похорон Петрусенко. По обидва боки вулиці Леніна і Червоноармійської повно народу. На балконах, на вікнах стоять, проводжаючи поглядом процесію, тисячі людей. Не вмовкає мелодія траурного маршу. Її кохані чоловіки навіть не прийшли на її похорон і ховали без них. Андрій Чеканюк, він знав про сина, але він не зробив нічого на протязі всього свого життя, щоб якось йому допомогти. Семенюта знову щез із життя сина і теж більше йому не допомагав. Теж така печальна історія. Такі, недостойні чоловіки кохання такої великої жінки. По собі Оксана Петрусенко лишила теплу пам'ять в серцях шанувальників та записи неперевершеного голосу, над яким немає влади час. На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літо молоді, веселі дівачі. Дивіться далі. Навіщо затятий гравець зняв двері свого будинку з петель? Чому діти Олени Пчілки отримували виключно домашню освіту? Та що надихнуло австралійського художника на створення відомого київського мурала? Про все це вже за мить. Гуляючи вулицею Стрілецькою, можна помітити, як тут поєднуються давні архітектурні красоти і прояви сучасного арт-мистецтва. І будинок під номером 12 яскраве тому підтвердження. Хоч під час реконструкції, які проводилися у 70-х роках минулого століття, він значно спростився. Проте не так давно його фасад прикрасили зображенням дівчини, котра летить в сальто. На муралі зображена українська спортсменка Ганна Різаддінова. Щоправда, намальована вона у повсякденному одязі, тож впізнати її нелегко. Мурал називається «Гімнастка», хоча він має іще одну назву – «Бекфліп» – «Стрибок назад». Автор цього графіті – Фінтан Меджі, австралійський вуличний художник.
Він намалював її у звичайному одязі. І це просто такий образ сильної молодої жінки, який доводить, що немає нічого неможливого. І Анна Різадінова, вона зізналася, що коли вона там повз проїжджає на своїй автівці, то дійсно її охоплює гордість. І цей австралійський художник, він Фінтан Меджі, або його ще називають Фінтан Мегі, він якраз мав особисте знайомство з нашою чемпіонкою. Його картини прикрашають багато місць світу. Як бачимо, українську столицю він теж не оминув своєю увагою. Зазвичай у своїх роботах художник піднімає соціально важливі теми, такі як збереження екології, зміна клімату тощо. Тут, як бачимо, зосередив увагу на спорті. Помилувалися муралом і рушаємо далі. І наступним пунктом нашої відеоекскурсії буде будинок під номером 9/11. Що стосується цього одноповерхового особняка, то можна сказати, що він стоїть пусткою і огорнутий містичною славою. Але, звісно, яка ж то старовина без містики. Тож і ми не відмовимо собі в задоволенні розказати вам таємничу історію про цей будинок. Як бачите, атмосфера тут відповідна. Двір та будинок занедбані, а двері замкнені. Місцеві мешканці кажуть, що тут оселилася чортівня, тож намагаються оминати це подвір'я. Кажуть, що тут вечорами засвічується свічка у вікні. Чутки стверджують, що у ці стіни приходять привиди митців, що у різні часи жили у сусідньому будинку на Георгіївському провулку 11. Когда-то по адресу Георгиевский переулок 11 жил удивительный человек, священник. Его звали Ефим Ботвиновский, но за его доброту его в Киеве называли отец Юхим. Он дружил с писателем Николаем Лесковым, который описывал его в своей повести о киевских чудаках «Печерские антики». Именно отец Юхим в 1859 году во время последнего ареста Кобзаря поручился за Тараса Шевченко, и какое-то время Шевченко жил на Георгиевском переулке в доме номер 11. В этом доме жил Георгий Нарбут, график, художник. У Нарбута бывали в гостях такие творческие люди, как Владимир Владимирович Маяковский, как Павло Тычина, знаменитый режиссер Лесь Курбас по Георгиевскому переулку 11. Сейчас там нет дома, сейчас там пустырь. Но раз нету дома, то блуждающие тени пришли в здание по соседству. Існує ще одна легенда про колишнього мешканця цього будинку. Щоправда, він вже був не художником, а азартним гравцем. Начебто колись у цьому будинкові жив дуже азартний чоловік, котрий не міг припинити звичку грати в лотерею. Скільки б не покупав білетів, вони всі оказувались, ну, не виграші. Взагалі нічого він не виграв. И он решил покончить с этим делом. Купил последний лотерейный билет, но вот решил таким образом, чтобы было напоминание. Он его прибил к входным дверям. И тут вдруг, в последний момент, он решил сверить цифры. И что увидел? Выигрыш на крупную сумму. Но вот такая история. Он не смог отодрать лотерейный билет от двери для того, чтобы пойти и показать, что билет выиграл. Он пошел к организаторам лотереи. Он долго их упрашивал, чтобы они пришли к нему домой, посмотрели, сверили. Ему отказали. И тогда от отчаяния человек решился на крайний шаг, а прибил к входной двери. Он снял дверь вместе с лотерейным билетом и отправился к организаторам лотереи. И тут мистика. Вот представьте, он пришел, он в полной уверенности, что все хорошо, и вдруг цифры как поменялись. Ни одна не совпала, и с позором вместе с этой дверью он отправился обратно домой. Але коли він повернувся додому, побачив, що його будинок стоїть зовсім порожній, адже його пограбували. І кажуть, що решту життя цей нещасний провів жебракуючи під стінами сусіднього Софійського собору. Вірити у цю міську легенду чи ні, вирішувати вам, а нам з вами далі крокувати стрілецькою. Ну а наш шлях пролягає до будинку за номером 15. Тепер у цій споруді розміщується посольство Норвегії. Колись давно ця садиба належала Надії Васильівні Григорович-Барській, представниці знаменитої київської родини. Жінка купила обійстя 1865 року. Перший внесок нової господині був 3000 рублів. І разом з тим вона взяла на себе усі заборгованості колишнього господаря. На той час в будинкові було 11 кімнат, 4 передпокої, 2 коридори і 2 сходів. Але найцікавіші історії про це обійстя пов'язані із геніальною родиною Косачів, котрі двічі винаймали тут житло. У цьому будинку жила Олена Пчілка, мати Лесі Українки.
Постать цієї жінки дійсно велична. І, на превеликий жаль, навіть зараз недостатньо вивчена біографами. Але її вклад у розвиток української культури та літератури неоціненний. Олена Пшілка народилася на Полтавщині, в місті Гатяч. І спочатку вона отримала домашнє виховання. І вважається, що саме з малку вона чула українську мову, і з малку вона якраз отримала ту любов до всього українського, за що вона потім боролася, можна сказати, все життя, і ці цінності, які вона потім втілювала все життя. Пізніше вона отримає освіту в київському пансіонаті шляхетних дівиць. І коли вона навчалася в Києві, тут в Києві вже жив її брат знаменитий Михайло Драгоманов. І Драгоманов її знайомить з товариством «Громада». І серед громадів Олена Пчілка, майбутня, а тоді ще Ольга Драгоманова, зустрічає свого майбутнього чоловіка Петра Косича, виходить за нього заміж. І подружжя поїхало на Волинь. Авторитет її в родині був такий великий, що маючи російськомовного чоловіка, вона наполягала на домашній освіті дітей, адже в школі не викладали українською. Діти не тільки отримують освіту українською мовою, вони ще і знайомляться з перекладами, тому що Олена Пшілка вважала, що українські діти повинні отримувати все найкраще зі світової літератури, включно з російською літературою, але в українському перекладі. Скільки таких перекладів було? Небагато, майже не було, то вона сама займалася такими перекладами, а пізніше її старші діти виконували переклади вже навіть для своїх молодших сестричок. Тому що в сім'ї було двоє братиків і четверо сестричок. Варто сказати, що разом із вихованням шести дітей, без жодних нянь, бон та помічниць, Олена Пчілка встигала займатися науковою та письменницькою діяльністю. У перші роки подружнього життя Олена з дітьми часто приїздила до Києва, в той час, коли її чоловік лишався на Волині. Згодом жінка писала у своїх мемуарах. «Переїхали сюди я з дітьми. Чоловік лишився на службі в Ковалі. Жили тоді в Києві дві зими, на літо виїжджаючи до Колодяжного. У Києві ми оселилися на Тихій Стрілецькій вулиці. До нас ходили вчителі, запрошувані для науки до дітей, репетитори-студенти». У питаннях навчання Олена Пчілка була дуже ретельною і намагалася дати своїм дітям якнайліпші можливості. У часи грошової скрути вона намагалася справедливо розподілити кошти, аби вистачало на всі господарські витрати. Але навіть рахуючи кожну копійку, мати не могла відмовити своїй Лесі в оплачуваних уроках іноземної мови. Леся українка, вона знала більше 10 іноземних мов. І можемо це віднести навіть до самого прізвища Олени Пчілки, яка в дівоцтві Драгоманова. Драгоман – це перекладач, слово, яке вживалося за козацьких ще часів. І Олена Пчілка вважала, що, можливо, десь там, серед її пращурів, був Драгоман, і, можливо, ці лінгвістичні здібності передалися і їй, і пізніше вже її дітям. Сама ж Олена Пчілка володіла багатьма європейськими мовами і робила блискучі переклади світових класиків на українську. Загалом же її вклад у розвиток української мови важко переоцінити. 1903 року на відкритті пам'ятника Котляревському в Полтаві жінка каже про мову українською, чим порушує категоричну державну заборону. Брала участь Олена Пчілка вже і в роботі українського клубу, і займалася етнографією, збирала етнографічний матеріал, наприклад, про українську вишивку. Вона видала збірку про український орнамент, одна, напевно, що з перших дослідниць української вишивки. І ця збірка ще за її життя 4 рази перевидавалася. І була дійсно людиною такого сильного характеру, що навіть її знайомі, колеги, приятелі казали, що Бжілка, навіть так можна сказати, сьогодні сказали, уїдливо підколювали її, що Бжілка не несе мед, а несе перець. Вона була серед 4 представників української інтелігенції, котрі вели перемовини з царським прем'єром Вітте про відміну багаторічної заборони на українське навчання і видавництво. Боролася вона за українську мову і тоді, коли до влади прийшли інші узурпатори – більшовики. 1920 рік – це вже більшовицькі часи, початок, можна сказати, більшовицьких часів. І в її рідному Гадячі, в Гадяцькій гімназії, в березні відзначаються роковини Шевченка. І на цих урочистостях вона українським жовто-блакитним прапором обіймає погруддя Шевченка, пам'ятник Шевченка. Зрозуміло, що це вже більшовицький час, уже це не могло залишитися непоміченим. І комісар
Кричовицький, який був присутній на цих урочистостях, він, звичайно ж, зірвав цей прапор. Комісара було прізвище Крамаренко, і вона почала скандувати «Ганьба Крамаренкові». І настільки ця людина була сильна і, ну, скажімо, харизматична, що вся зала підтримала і почала кричати «Ганьба, ганьба» за те, що цей український прапор був зірваний з пам'ятника Шевченко. Незважаючи на таку підтримку, її арештували в 70 років. Після ув'язнення, яке слідувало за цим випадком, Олена Пчілка продовжувала свою роботу і боротьбу. Вона була членом-кореспондентом Всеукраїнської академії наук. Влада продовжувала її ненавидіти. Була ще одна спроба її заарештувати. Їй було вже 80 років, вона не вставала. Її звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Це 1930-ті роки, це початок репресій. І коли прийшли арештовувати Олену Пчілку, вона вже не вставала. Їй сказали вставати і збиратися. Вона сказала, що вона не може йти. Вона може йти тільки, коли її підтримують. І тоді вже зрозуміли, напевно, що просто вирішили залишити її в спокої. Вже за рік Олени Пчілки не стало. Українська інтелектуальна спільнота, котра проводжала в останню путь велику українку, була геть налякана початком репресій, тож на її похороні не було жодних промов. Поховали жінку на Байковому кладовищі. Довгий час її постаті не було надано гідної оцінки, і лише тепер історики намагаються повномірно дослідити її творчість. А ми ж повертаємося до вулиці Стрілецької і рушаємо до будинку номер 28. На ньому, до речі, є мурал, на якому зображена Леся Українка. Робота виконана художником Гвідо Ван Хелтоном. Це австралійський художник, якого надихнув вір Лесі Українки Конвалія. Росла в гаю Конвалія під дубом високим. Про Лесю Українку він дізнався від своїх друзів. І саме це місце, воно особливе. Тут намальована Леся Українка, і вона начебто дивиться туди, у той бік, на той будинок, де вона колись мешкала. Гвідо Ван Хелтон, він малює у такому монохромному стилі. Його надихають саме чорно-білі фотографії. Що ж до решти особливостей будинка, то кияни називають його домом з олівцями. Башенки в виді заточених карандашек, все не даром, все не зря. Діло в тому, що в цьому домі жили творчі люди, люди удивительні. Наприклад, в квартирі номер 4, в квартирі номер 3 там жили два брата Кричевські. Василій Кричевський, звісний архітектор і художник, і його брат Федор, звісний художник. Також в цьому домі жив Остап Ніколаєвич Лисенко, музикант, преподаватель Київської консерваторії, син сонця української музики Ніколая Віталійовича Лисенка. І, звісно ж, столь творчі люди, теж не зря поселились в цьому домі. А карандаші потрібні везде. Во-первых, і при рисуванні якихось ескізів, проєктів, і, звісно ж, при переписці нотних партитур. А ми ж бажаємо вам натхнення. І не лише у творчості, а й у всіх ваших починаннях. І на цій натхненній ноті прощаємося до наступного четверга. І перед фіналом зазначимо, що Київ – місто, яке має характер, але його можна відчути лише серцем. Я боюсь дзвонити, вдруг хтось вдома. Що відкрою? І тікати, як хуліган. Це була співробітниця студії звукозапису з Москви із тим, щоб записувати.